Вітаю на каналі. Приїхав новий інвертор, який позиціонується таким, що може працювати як від 12, так і від 24 вольт. Давайте відкриємо коробку і побачимо, що всередині. Бренд у нас DattoBoss. Пласт. Ось така модель. Запаковано, як бачимо, досить непогано. В комплекті бачимо інструкція, сам інвертор, силові дроти на акумулятор. Інструкція, яка складається з одного листочка. Можете поставити на паузу, подивитися. І що цікаво, в режимі 12 вольт акумулятор може працювати номінальна потужність 1200 Вт, пікова 2000 Вт. В режимі ж 24 Вт вже заявляє виробник номінальна потужність 2300 Вт, пікова 4000 Вт. Але це дивно, тому що навіть коли я замовляв на картинках AliExpress, було вказано, що в режимі 12 Вт номінальна потужність 1000 Вт, а в режимі 24 Вт 2000 Вт. Тому, я думаю, виробник тут трошки перебільшує. Діапазон напруги в 12 вольтах від 10 вольт до 15,7 вольт, 24 вольти від 20 вольт до 31,5. Струм холостого ходу в режимі 12 вольт заявляється 0,35 ампера, що є менше ніж 5 ватт. При 24 вольтах 0,4 ампера, менше 10 ватт. Шкода, що не приїхали ще струмові кліщі, тому, на жаль, перевірити це я не зможу. Робоча температура від мінус 5 до 40 градусів. І ККД заявляється у нас вище 90%. Так, цікаво, яка вага. І вага в нас 2600 грам. Ну, не важкий. На самому інверторі, дивлюся, наклейка приклеєна аби як. Спереду у нас кнопка on-off, силові клеми, і з іншої сторони дві стандартні розетки, порт Type-C і один порт USB-A, а також дисплейчик. Цікаво, що ось на ці наклейки, що позаду, пікова потужність вже заявляється ще вищою. Для 12 вольт у нас пік 2400 пише, для 24 вольт вже 4600. Китайці трошки розчаровують, уже хоча б одну і ту саму інформацію писали б, як на корпусі, так би в інструкції. І в той же час на передній наклейці пише 12 вольт 2000 Вт пік і 24 вольта 4000 Вт. Розкрутив кришку, давайте подивимося, що всередині. І так, ось що нас чекає всередині. Чесно кажучи, слабо віриться, що він такі піки потягне, які заявляє виробник. Тоненькі клеми, силові дроти. Радіатори невеличкі. Хто розбирається в схемотехніці, напишіть, будь ласка, свій коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Якісь тут цифри у нас є. До речі, верхня кришка у нас пластмаса. Знизу у нас метал, а зверху пластмаса. Дістав я такий напівживий, старенький 12-вольтовий кислотний акумулятор, чисто щоб вімкнути, подивитися, як вмикається, можливо, щось трошки протестувати. З коробки силові дроти в нас йдуть 8 АВГ переріз. Довжина 62-63 см.
Так, клеми підключив, полярність наче не сплутав. Зараз буде перше увімкнення. Так, загудів кулер. Показує у нас вихід 228 вольт. 12,6 вольтаж акумулятора. Показує, що батарея заряджена на 80%. Ледве знайшов свій ваттметр. І що я вирішив? Цікаво підключити свій міні-ПК з монітором, увімкнути і просто подивитися, скільки протягне от такий акумулятор до 50%. Правда, я ще нічого не встиг включити, а вже напруга 12,4 показує. Тобто він нормально так підсаджений. Ну, зараз вімкнемо, подивимося. Вмикається міні-ПК з монітором. Потребління показує на 71, 100 Вт. Пригає. Зараз чисто включу ютубчик і буду дивитися, скільки буде споживання яке. Програється ролик Full HD і бачимо, що споживання досить маленьке. Але вже он 12,2 напруга акумулятора. Кулери, до речі, кулер один, він тут один, він не працює поки що. Ну, а сильно грузити я не можу, тому що кислотник всього 50 ампер. Ну і він, як я вже казав, що напівживий. Дивлюсь, напруга пригає, то 12,2, 12,1, 12,3. І вирішив перевірити своїм мультиметром, скільки показуєш реально. Мультиметр показує 12,55. Пройшло у нас 27 хвилин. І включився кулер на продувку. Не голосно він працює, тихенько. Пройшло 29 хвилин і спрацьовує захист. Я так розумію, що акумулятор майже пустий. 9,8 показує зараз. Цікаво, скільки реально. Реально я заміряю 12,1. Цікаво. Вже показує 12,1. Це, скоріш за все, проблема в акумуляторі. І так, що ми бачимо? Майже півгодини пропрацювало. Я так розумію, 100 Вт віддало. Можливо, неправильно розумію, ще не розібрався. В цьому ваттметрі. Хто шарить, напишіть коментар. Щодо висновків по інвертору. Тут, на жаль, важко щось сказати, тому що, на жаль, я не зміг його протестувати як слід, навантажити в пік, тому що має ось такий поганий акумулятор. Загалом, на цю потужність, що я тестував, то працює добре. Нагадаю, потужність була приблизно 80-100 Вт. Кулер майже не працював, увімкнувся тільки в кінці. І то, можливо, це якось пов'язано з тим, що акумулятор вже помирав. Тому в цілому щось поганого сказати не можу. Той, хто розуміється на схемотехніці, можливо, щось напише в коментарях. Друзі, нагадаю, в минулому відео я розігрував такий міні-ліхтарик на ключник. І ось людина, яка його виграла. Володимир Заколодяжний, 7740. Витратив всього 1-2 хвилини, написав коментар. Всього поставили 2 лайки і Володимир переміг. Прохання відписатися в телеграмі. Ось таке вийшло відео. Лайки, підписки вітаються. Всім дякую за перегляд.